Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Шанс на життя. У Дніпрі благодійники збирають кошти, щоб виходити недоношену дівчинку. Після зимових канікул і аж до 25 січня дніпровські школярі вчитимуться дистанційно. В онлайн-режимі проводитимуть і олімпіади. 2021 на порозі. Що вдягти, приготувати та як спланувати свято, аби у новому році щастило? Не потрібно повертати гроші, ділитися з колегами або відпрацьовувати. У Міністерстві соцполітики спростували чутки щодо виплат ФОПам карантинних коштів. І тепер про це та інше більш детально. В Україні новий рекорд українців, які одужали, удвічі більше, ніж тих, хто захворів. У той же час підскочив і добовий приріст інфікування COVID-19. Наразі на Дніпропетровщині плюс 462 нових випадки. Найбільше у Дніпрі – 350. Не відстає Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ та Покров. Загалом в Україні майже 8 тисяч нових випадків. Традиційно лідирують столиця – Запорізька, Одеська, Київська та Харківська області. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов також зазначив, що найближчими днями Україна отримає 1,5 мільйона швидких тестів на антиген до коронавірусу. Вже доставлено і розподілено по регіонам більше 260 тисяч таких тестів. Очікуємо на передачу від ДП медичної закупівлі, яке визначено як оператор щодо закупівлі. Вже протягом місяця вони здійснюють ці закупівлі. Очікуємо найближчим часом ще тести, які вони повинні закупити. Це близько там 1,5 мільйона. В цьому році повинні вони передати, і щоб ми вже, мабуть, в наступному році розвезли їх по регіонам. Наша мета, щоб не менше 1 мільйона тестувань в місяць ми проводили швидкими тестами на антиген. Україна закупить китайську вакцину від коронавірусу. Міністерство охорони здоров'я вже уклало договір з тамтешньою компанією Сіновак. Інформація про це з'явилася на сайті міністерства. Загалом до України має надійти до 2 мільйонів доз вакцини. Перші 700 тисяч надійдуть уже протягом місяця. Сіновак – найбільша китайська компанія з виробництва вакцин. Її препарати схвалені в 34 країнах світу, зокрема Аргентині, Бразилії, Індії, Туреччині. На Дніпропетровщині майже 1000 правоохоронців та 220 військовослужбовців забезпечуватимуть порядок під час новорічних свят. Про це повідомили обласному управлінні Нацполіції. Правоохоронці вкотре нагадують про обов'язкове дотримання особистої безпеки і зазначають, через карантин всі масові заходи скасовано, тож поліціянти слідкуватимуть, аби на площах біля святкових ялинок не було скупчень людей. Шановні громадяни, звертаємось до вас з проханням дотримувати заходів безпеки, бути чемними та толерантними один до одного. У разі виявлення правопорушення просимо вас звертатись на лінію 102. В ніч 31 грудня на 1 січня громадський транспорт Дніпра не працюватиме. Про це заявили у міськраді. Через карантинні обмеження масові заходи у центрі міста цього року скасували. Тож і автобусні, трамвайні та тролейбусні маршрути святкової ночі не їздитимуть. Зранку 1 по 3 січня автобуси курсуватимуть за графіком вихідного дня. У той же час 31 грудня тролейбусні та трамвайні маршрути працюватимуть у звичному режимі. У Міністерстві соцполітики спростували чутки про виплати карантинних коштів ФОПам. Заступник міністра Віталій Музиченко розповів про найпоширеніші міфи. Каже, найбільше люди переживають, що після отримання допомоги на них нагрянуть перевірки. Гроші доведеться повернути, поділитися ними з колегами, гроші вирахують із зарплатні або змусять відпрацювати. По-перше, це один із видів соціальної допомоги від держави, який не підлягає оподаткуванню, тобто податки не сплачує ні той, хто отримує відповідні кошти, ні його роботодавець, і не передбачено сплати податків в майбутньому. Друге, це безповоротна
адресна соціальна допомога, яка покликана скомпенсувати частину недоотриманого, скажімо так, прибутку, відповідно, ФОПів або працівників найманих у період впровадження і дії карантинних обмежень. Приватні підприємці з різних міст України вже кілька тижнів проводять на Майдані Незалежності у Києві безстрокову акцію протесту. Готові стояти навіть у новорічну ніч. Тим часом урядовці вирішили хоч якось допомогти найманим працівникам та підприємцям. Пропонують матеріальну допомогу, про те, як її отримати та чи багато зараз бажаючих це зробити, розповість експертка телеграм-каналу для підприємців при Дніпропетровській облдержадміністрації Наталія Щербак. Вітаю вас. Ми бачимо, підприємці незадоволені ситуацією. Скажіть, будь ласка, на які сфери найбільше вплинули карантинні обмеження і хто пострадав найбільше? Ну, найбільше пострадали це підприємці, які працюють в сфері послуг, да, роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, фітнес-центри, підприємці, які займаються розважальними видами діяльності. Для них і перший період карантину був дуже важкий, да, і зараз, здавалось би, наближаються новорічні свята, і вони могли б заробити гроші, але вимушені будуть з 8 січня піти на карантин на обмежені умови працювання. Тому, мабуть, уряд і вирішив якось їх підтримати, і було прийнято і закон, да, і постанови, які дають можливість підприємцям отримати єдиноразову допомогу. Ну, ця допомога дуже незначна, і багато експертів кажуть, що вона дуже значно не допоможе. Утім, все ж таки, хто може її отримати та як це зробити? Отримати її можуть як самі підприємці окремих видів діяльності, так і їх наймані працівники. І наймані працівники підприємств малого і середнього бізнесу. Перелік видів діяльності, при наявності яких можна отримати цю допомогу, затверджений постановою Кабінету міністрів. І тільки в тому разі, якщо у підприємства або у підприємця цей вид діяльності в реєстраційних документах значиться як основний, тільки в тому випадку вони можуть претендувати на отримання цієї допомоги. Якщо він стоїть там другий, третій, то незважаючи на те, що вони вимушені будуть не працювати в період карантину, отримати таку допомогу вони не зможуть. За допомогою звертаються самі підприємці і самі наймані працівники. Кожна людина, яка бажає отримати цю допомогу і перелік видів діяльності включений до цього перечня, да, вона самостійно звертається за цією допомогою. Які документи необхідні? Документів ніяких додаткових не потрібно. Необхідно тільки подати заяву, але заява ця подається в електронному вигляді через програму «Дія». Тобто кожен підприємець або найманий працівник повинен там або загрузити собі на телефон цю програму, да, і заповнити заяву і відіслати її на портал. Тобто, якщо завантажити цю програму, да, то там все, ну, зрозуміло, як це зробити. І коли ця заява буде відправлена, да, то проводиться перевірка правильності заповнення даних на саму конкретну фізичну особу і на підприємство чи підприємця, які претендують на отримання цієї допомоги. До якого числа ще можна заповнити цю заяву і скільки підприємців вже зараз це зробили? Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, термін був визначений 21 грудня. Але на брифінгу, да, представники Мінсоцполітики і цієї програми «Дія», вони сказали, що він відтермінований до 31 грудня. Знаю, що ці заяви досі подаються, і підприємці, їх наймані працівники отримують таку допомогу. На сьогоднішній день десь близько 300 тисяч підприємців по Україні вже отримали цю допомогу. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Про те, як найманим працівникам та підприємцям отримати грошову допомогу від держави, сьогодні розповіла експертка телеграм-каналу для підприємців при Дніпропетровській облдержадміністрації Наталія Щербак. На Нікопольщині відкрили Олексіївський міст через річку Чортомлик. Його збудували майже з нуля за 4 місяці. Старий міст обвалився навесні через перевантажену фуру. Сьогодні рух новою переправою запустили у тестовому режимі, а вже завтра міст відкриють повністю. У Нікопольському районі запрацював Олексіївський міст через річку Чортомлик. Переправу звели практично з нуля замість старого мосту, який обвалився навесні через перевантажену фуру. На час ремонту замість мосту працювала понтонна переправа. Водії були змушені шикуватися в чергу. Іван Дудка каже, аби потрапити на інший бік, їздив в об'їзд і витрачав 1,5 години. Ой, Боже, по такій дорозі. Сьогодні я туди поїхав, дні ями на той дорозі. На будівництві мосту цілодобово працювали майже 2 сотні будівельників та 40 одиниць техніки. Проводились роботи з демонтажу старих конструкцій, вона була стала бетонною. Достали з води той прогін, який упав. Також демонтували все те, що було зверху. Зібралась нова абсолютно металева конструкція. Ще залишились роботи з влаштування технологічних проходів і антикорозійної фарбування всієї споруди. Міст – частина траси Н-23, Кропивницький, Кривий Ріг, Запоріжжя. Довжина переправи – 160 метрів. Має 2 смуги руху. Ширина проїжджої частини – 9,5 метрів. Новий міст загорожує освітленням та пішохідною зоною. І на сьогоднішній день більш облегчена конструкція, яка є, дозволить комфортно передвігатися як непосредственно населенню пішохідним зонам, так і автомобільним транспортом. Дорога категорії 2, яка зв'язує множество промислових центрів, такі як Нікополь, Марганець, Кривий Рог в нашому регіоні. Наразі через 4 місяці в рекордні сроки для України був збудований новий міст. Це дуже важливий об'єкт на Дніпропетровщині. Майже 9 тисяч автівок щодобово зможуть пересікати цей об'єкт. Нова переправа, яку звели державним коштом, міцніша та здатна витримати велике навантаження. За національною програмою цьогоріч на Дніпропетровщині реконструювали вже 6 мостів. Марія Трибушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Педагоги Кам'янського продовжують виборювати престижні нагороди та підвищувати рівень місцевої освіти. Так, директорка гімназії номер 11 Наталія Рева взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Учителі року 2021». Жінка вже пройшла місцевий та районний відбори зонального етапу конкурсу в номінації «Керівник року». На черзі конкурс обласний. Як готується до нього вчителька, далі в сюжеті. Керівниця гімназії номер 11 Кам'янського Наталія Рева вперше бере участь у конкурсі на кращого керівника навчального закладу України. Жінка каже, місія відповідальна, адже представляє не лише свій навчальний заклад, а й місто. Взагалі велика відповідальність, тому що, як говорять, що директор повинен бути прикладом і не мала права просто морального і перед своїм колективом виступити на низькому рівні, так, і не мала права перед своїми колегами в місті, тому, звісно, відчувала дуже велику відповідальність. Цьогоріч через карантин райони та місцеві відбори проходили у онлайн-форматі. Наталія Рева розповідає, було декілька етапів. Зокрема, керівники розповідали про власний досвід роботи та новаторські ідеї, демонстрували знання нормативно-правової бази та управлінські таланти. Було жеребкування під відеоспостереженням, веб-камера була направлена з одного боку, ноутбук стояв з іншого боку, тобто по цілковите відеоспостереження члени журі спостерігали за нами з усіх боків. Ми тягнули тему. Я витягла тему педагогічна рада, і було 3 завдання. Потрібно було прийняти правильне управлінське рішення згідно нормативних документів. Тому за результатами цих 3 випробувань в цій зоні я набрала найбільшу кількість балів, і лідируючі позиції дозволили мені пройти в наступний
етап. У департаменті гуманітарних питань міськради Кам'янського кажуть, їхні педагоги завжди представляють місто на вищому рівні. Тож сподіваються, що незважаючи на складність випробування, зуміють вибороти перемогу і в обласних колег, а далі вийти на всеукраїнський рівень відбору. Мабуть, Наталі Васильівні допомогло здобути перемогу те, що, знаєте, про гімназію 11-ту є що розказувати. Це школа, яка на рівні місті позиціонується як один із кращих закладів. Ми пишаємося нашою колегою, що їй вдалося посісти в цьому зональному етапі перше місце. Сподіваємося, що далі вона також легко здолає всі випробування на обласному етапі. І знову ж наше місто Кам'янське відзначиться ще й кращими керівниками. В обласному етапі конкурсу змагатимуться 10 конкурсантів. Він має відбутися вже в новому 2021 році. Інна Теренець, Анна Шостак, Максим Алещенко. Open News, телеканал «Відкритий». Новий рік у піднесеному настрої. У Дніпрі водії 136-го автобусу перевтілився у Діда Мороза. Вдів бороду, шапку та кожух, а робоче місце прикрасив гірляндами та сніжинками. Каже, вживається в образ казкового дідуся і дарує радість пасажирам щороку. Дорослим не скупиться на щирі побажання, а дітлахам роздає солодкі подарунки. У відповідь отримує добрі посмішки. Кермувальник розповідає, робить це від душі. Переконаний, у житті завжди має бути місце дивам. Заходять без настрою, побачили Діда Мороза, все, в них Дід Мороз, о, все, говорить, спасибо, там появилось настроєння. Ну, всі виходять довольні. Дід Мороз хороший. Це вовремя все. Спасибо за те, що хтось устраює такий праздник, я вам скажу. Ну, це хорошо для наших людей, яким не вистачає чуть-чуть іноді. Металевий бик – символ прийдешнього року. Астрологи кажуть, ця тварина домашня, тож аби рік видався вдалим, зустрічати його радять у родинному колі. Аби заслужити прихильність металевого бичка, необхідно і ретельно підібрати одяг та спланувати святкове меню. Як це зробити, знає Марія Трибушенко. 2021 рік – змін та можливостей, кажуть астрологи. Символ нового року – металевий бик. Ця тварина сильна та працьовита. Тож, аби у прийдешньому році вам усміхнулась удача, варто докласти зусиль. 2021 год, он будет легче, но все-таки расслабляться не стоит. Наступающий год, он благоприятен будет очень для работы. То есть для начала, я уже повторяюсь, нам нужно найти свой путь и свое предназначение, быть на своем месте. И этот год, он требует от нас усилий в труде. Аби завоювати прихильність металевого бичка, астрологи радять поставити в оселі маленьку скульптуру тварини, а новорічний стіл прикрасити свічками сріблястого або білого кольору. Бик у нас домашнє животне, поэтому Новий год ми в обов'язковому порядку должны встречать дома в кругу близьких людей. Обираючи святкове вбрання, стилістка Анна Неженець радить зупинитися на відтінках білого, молочного, світлорожевого, бежевого та сріблястого. Натомість, каже, яскравих відтінків варто уникати, аби не розгнівати символ. Светлые оттенки, молочный, белый, всегда актуальны, всегда будут смотреться выигрышно, всегда выглядит элегантно, актуально будет и в ресторане, и на корпоративе, и конкретно в новогоднюю ночь, и в домашних условиях. Окрім традиційного святкового вбрання – сукні, стилісти рекомендують звернути увагу на брючні та вовняні костюми. Для завершення новорічного образу – макіяж. Візажисти кажуть, стрілки, сяюча шкіра, золоті тіні на повіках та яскраві губи – це тренд нового року. Я на Катюше сделала голливудский макияж. Это классика, которая подойдет на все случаи жизни. Сочетание стрелочек и красной помады – это отличный вариант и для новогодней ночи, и даже как дневной вариант для какого-то мероприятия. А от зачіска в новорічну ніч має бути простою та лаконічною. Безпрограшний варіант – это легкие летящі локони без излишнього об'єму. Також дуже популярні зараз прически з ефектом влажних волос. Щодо новорічного столу, українці звикли до традиційного новорічного меню – олів'є, холодцю та бутербродів з червоною ікрою. Шеф-кухар Дмитро Ягупов каже, серед кулінарних трендів цього року незвично приготовані класичні страви. Одна з них – оселедець під шубою. Для приготовлення рубленої сіді під шубою нам потрібна сельодка, маринований лук,
отварной картофель, отварные яйца, свекла отварная и морковь. Заправим ее домашним майонезом, и у нас будет особая изюминка. Это копченая свекла, перебитая с крем-сыром. И при подаче мы все это, к этому всему добавим икру морковь, чтобы придать вот этот новогодний вкус. За рецептом відварені буряк, картопля, морква, яйця та оселедець. Усе нарізати кубиками. Майонез, сіль, перець та маринована цибуля за смаком. Для приготування соусу 100 грамів запеченого буряку та 100 грамів сиру фета збити блендером. Спочатку на тарілку викладаємо соус, далі готову суміш. Прикрашаємо ікрою мойви та зеленню. Також на новорічному столі має бути основна страва. Для новогоднього столу достатньо 3 закуски, 2-3 салата. Горячая закуска, основное горячее. Традиционное основное блюдо, это новогоднее рождественское, это утка. И как раз в этом году это максимально актуально, год быка. Не рекомендуется готовить говядину, а утка в самый раз. А от що рекомендується на додачу? Піднесений настрій, щирі побажання та позитивні емоції. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Солодкий подарунок або креативний декор. Якщо ви ще не знаєте, чим здивувати рідних та близьких на новорічні свята, то шоколадні вироби – ідеальний варіант і презенту, і прикраси святкового столу. Як власноруч зробити солодкий символ 2021-го та відчути себе шоколадним скульптором? Наша Дар'я Пшенична знає. Вони зачаровують і зворушують. Дивлячись на ці фігурки бичків, не зразу збагнеш, що вони смачні, бо виготовлені із шоколаду. Якщо вам здається, що зробити їх власноруч неможливо, ми готові розвіяти міф. Сьогодні ми приготуємо такого бичка – солодкого та їстівного. Для цього нам потрібна буде силіконова форма та шоколадна глазур. Ви можете використовувати шоколад, але не забувайте його темперувати. Для виготовлення шоколадного бичка символу 2021 року багато не треба. Головна запорука успіху – бажання. Зараз ми розтопимо шоколадну глазур у мікрохвильовій печі. Ви також можете використовувати водяну баню. Декілька секунд і шоколад змінив консистенцію. Розтоплюючи його, головне не забувати помішувати. Для зручності ми будемо шоколад переливати у кондитерський мішок. Далі ми будемо заповнювати силіконову форму. Потрібно поступово заповнювати і стукати, щоб повітря вийшло з шоколаду. Якщо не випустити все повітря, то на поверхні залишаться дрібні бульбашки, які зіпсують вид кондитерської фігурки. Тепер залитий у форму шоколад ми відправляємо у холодильник приблизно на годину. Приготувати символ 2021 року можна не тільки з темного, а й білого шоколаду. Коли він застигне, обережно дістаємо його з форми. Поспішати не варто, аби не пошкодити фігурку. Останній штрих – розфарбовуємо фігурку харчовими фарбами. Солодкий бичок готовий. У такий спосіб створювати можна будь-які смачні скульптури. Це і художню уяву розвиває, і піднімає настрій. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Юна чемпіонка із Дніпра, 12-річна тхеквондистка Марія Леонова у 2020 році завоювала повний комплект медалей. До срібла чемпіонату Європи серед дітей та золота клубного європейського форуму нещодавно Марія додала і бронзу європейської першості серед кадетів. Після повернення зі змагань чемпіонкою поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Дванадцятирічна Марія Леонова від душі лупцює тренувальний манекен. Вона у піднесному настрої. Дівчина щойно повернулася із Боснії та Герцеговини з черговою нагородою бронзового чемпіонату Європи серед кадетів. Але юна спортсменка трохи незадоволена своїм виступом. Могла краще, мені, мабуть, не вистачило виносливості і настрою. Того, що все-таки було 3 раунди по 1,5 хвилини, було складновато. Того, що на предыдущих соревнованиях було по 2 раунди. На шляху до чвертьфінального поєдинку дніпрянка в 3 раундах із рахунком 24-4 розгромила суперницю із Хорватії. Натомість у півфіналі наша спортсменка поступилася представниці Польщі, розповідає тренер Марії Павло Пшеничников. У полуфіналі польська спортсменка програла перший раунд, просто от зайшла в полуфінал і вже спокійно, що я з медаллю. Да? І коли перший раунд пройшов, потім ми другий-третій раунд працювали на рівних. Якщо б ми в першому ж раунді в полуфіналі так же працювали, як потім, то бой був би другой счет.
А так ми програли 10 балів, але ми 10 балів програли в першому раунді. Зараз у рідному спортзалі тренер і спортсменка щодня проводять роботу над помилками та вдосконалюють техніку ударів. Передні ножки для тренування. Поки ти робиш тренування, то довго і добре. Павло Пшеничников понад 20 років працює тренером з тхеквондо. За цей час виховав понад 20 майстрів спорту України. Наставник добре знає, як розкрити потенціал юних спортсменів та зробити із них чемпіонів. От кожного спортсмена чекаємо результат. І, в принципі, майже кожен рік ми з медалями. Тому нормально, що вже в залі є традиція ежегодних побед. Тому, ну, звісно, хочеться їх більше завжди. Ну, там не було таким прямо неожиданим результатом, ну і не було прямо сказати, що так гарантовано було. Був проделан труд, і він приніс результат. Для Марії Леонової 2020 рік став дуже успішним. Протягом сезону спортсменка зібрала повний комплект медалей. З чемпіонату Європи серед дітей привезла срібло. На клубному чемпіонаті Європи здобула золото. А ось на європейському турнірі серед кадетів завоювала бронзу. Тепер Марія мріє про нові спортивні вершини. Золота медаль на персональному чемпіонаті Європи. І по кадетам хочу виграти Україну. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація випуску. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. І я з вами прощаюся, залишайтеся з «Відкритим». На все добре!